Ваш телефон, ноутбук та електрочайник працюють тільки завдяки електроенергії. Але як саме електроенергія потрапляє до розетки, скільки це коштує та які компанії в Україні виробляють електроенергію? Пояснюємо. Приблизно половину усієї електроенергії в Україні виробляє держпідприємство «Енергоатом». Це оператор атомних станцій. Друга найбільша компанія – приватна – ДТЕК. Це оператор вугільних станцій. ДТЕК контролює близько третини усієї генерації. Ще близько 10% виробляється в «Укргідроенерго». І лише близько 2-3% виробляється відновлюваними джерелами енергії. Енергосистему України об'єднують високовольтні мережі. Оператором цих мереж є державна компанія «Укренерго». Мережі транспортують електроенергію від великих станцій по всій Україні. На нижчому рівні є розподільні компанії, так звані «Обленерго». До 1 липня 2019 року в Україні ринок електроенергії функціонував централізовано. І ціни були адміністративно встановлені і регульовані. З липня 2019-го запрацював конкурентний ринок з кількома сегментами, де постачальника можна обирати вільно, а ціна встановлюється за законами попиту та пропозиції. Раніше оптовий ринок працював через єдину держкомпанію «Енергоринок». Всі виробники продавали енергію сюди, а потім «Енергоринок» перепродавав її постачальникам. Ціни були регульованими. Тепер оптовий ринок представлений чотирма сегментами, і кожен має свої особливості. Але чому аж чотири ринки? Електроенергія – це товар, який виробляється та відразу споживається. Поки що важко виробити енергію наперед. Саме тому зараз електрика виробляється тоді, коли це потрібно споживачам. Це враховується на різних ринках електроенергії. Наприклад, на ринку на добу наперед покупець приблизно розуміє, яку кількість енергії будуть споживати наступного дня, і купує її раніше. На внутрішньодобовому ринку можна докупити енергію, якщо її не вистачає. На ринку двосторонніх договорів всі ціни і графіки поставки формуються на договірних відносинах. Але ще є балансуючий ринок. Тут єдиним покупцем є оператор системи передачі, задачею якого є утримання всіх параметрів мережі стабільності. Електроенергія тут найдорожча. За результатами балансуючого ринку всі учасники сплачують різницю між споживанням по лічильнику та кількістю енергії, купленої на інших сегментах ринку. Раніше електрику ми купували в одного «Обленерго», і «Обленерго» об'єднувало в собі як мережі, так і постачання електроенергії. Тепер «Обленерго» не можуть продавати електроенергію, вони лише наглядають за мережами. Постачальники – це тепер окремі компанії, які продають нам кіловат-години. Раніше була ринкова ціна, яка вже включала в себе витрати на послуги диспетчеризації, тарифу «Укренерго» та інші пункти. Зараз на кожному сегменті формується власна ціна електроенергії, а тарифи «Укренерго» та «Обленерго» стоять у платіжці окремо. Для того, щоб не допустити різкого та неконтрольованого зростання цін після запуску нового ринку, були встановлені цінові обмеження на всіх ринках, крім ринку двосторонніх договорів. Ці обмеження не дозволяють компаніям, які продають електроенергію, встановлювати ціни вище певного рівня. Для населення низькі ціни забезпечуються за рахунок держпідприємств «Енергоатом» та «Укргідроенерго». Вони зобов'язані продавати частину енергії за регульованими цінами, нижчими за ринкові. Такий механізм, на жаль, викривляє ринок і створює можливості приватним компаніям, наприклад, ДТЕКу, використовувати своє монопольне положення на інших сегментах ринку.